Всім привіт! Ось і настав той момент в цьому году, коли готовлюсь копати картошку. А так очки йдуть такі роботи підготовчі іменно на участку. Отак покосив. Тут ось ще не покосив, оце покосив. Ну і тут в мене залишається ще докошувати. От отак картошка заросла. Заросла вона не дуже із-за того, що просто-напросто посуха, страшна посуха, не було жодного нормального дощу. Був там один, який промочив на 3 см, ну, самі корні картошки і сама картошка залишилася у сухій землі. Кошу отакою ось косою, прокрафт, бензокоса, мощний апарат, збиває все підряд. І стебла, і бур'яни, все. Кошу льоскою. Так, робота зроблена, отак я покосив іменно бензокосою. Валяється не так уж і багато, ну все одно зараз трохи прийду з грибу, щоб воно мені тоді не забивало іменно копалку. Отакі от греблі до мотоблока. Отак виглядять. Зараз покажу в роботі. Це був подарок від каналу Баркас. Спасибо величезне. Ну, зараз позагрібаю, подивимося, як буде. Горби в цьому году широкі, так що не знаю, чи не буде вигрібати саму картошку. В общем, іспитуємо. Ну, такий результат, дуже-дуже хороший. Якщо отут подивитися, ось я ще не дозагрібав, отут, то тут грязніше набагато. Ну, тут сонце не видно, на жаль. Ну, а так, в принципі, шикарно виходить. Дориває, якщо там я десь не докосив березку, і чистенько. Так що, я думаю, копалку забивати точно не буде. Ну, земля дуже-дуже суха, посередині тверда, пилюка величезна. Не знаю, як там буде копати. Подивимося. Робота зроблена. Тепер завтра підйом у 6 утра і будемо копати. Подивимося, який там урожай. Ну, в цьому году, я думаю, там буде поганий. Ладно. До утра.
на місці. Так, і зараз будемо приступати іменно копати. Зараз прокопаю рядка 3. Ну і подивимося, яка картошка. Буду копати по сортах. І може якийсь хоча б сорт буде трохи лучше. То, що копали, то дуже погана картошка. Так, ремішок до копалки тут з мотоблока. БТ-650. Ну, треба сюди набагато менше. Место я тут 730, то він ще був більш-менш. От так. Перший проход зробив. Червона картошка взагалі якась дуже-дуже погана. І плюс тут дуже було важко йти, тому що похило вліво, виходить, його постійно тягнуло. Дуже важко цей рядок було проходити. Ну, не знаю, зараз спробую другий, вже повинен бути легше. Плюсом ремішок проскальзує. Треба зараз дуже його підтягнуть. Ну, якщо б копати це лопатою, то це була просто катастрофа. Картошка червона дуже погана. Це оце в кінці якась чи біла, чи яка, то пішла хоча б ще, що появилася. Там взагалі пошти не було її. Прокопав сорт гранада, то ще така. Видно, що хотіла нав'язатися, але маленька. Дуже маленька картошечка. В тому году, якщо там дивитися, це отам вона. Далі. Тут якась друга пішла. Ну, теж вся вона невеличка. Ну, для нас, я думаю, хватить. Ну, це ось така хороша. А в основному це така. Зараз підтягну ремішок, а то скользить.
Ось цей сорт Гранада, то я вам ще скажу, учитывая, що не було дощів, то дивіться, яка попадається картопелька. Тобто навіть ось така, це вполне хороша. В тому году то вона була дуже крупна така, довга, крупна, ну а в цьому году оце така. То ще я вам скажу, ну, непогана. Навіть така, це вполне хороша картошечка. Викопав ось сорт Слов'янка. Оцей рядок. То картошки дуже багато нав'язалося, але вона просто маленька. Де-не-де ось місцями, що один кущик чи там два, що ось отака випадає. Якщо були б дощі, то один би рядок її просто б викопав і, наверное, вже було б не надо. А так вона, бідолаха, просто не виросла. То що жара, посуха. То дуже багато ось усіяно, ось прямо аж вообще. Вона вся, о, вся маленька така ось. Вся така маленька бідолаха. Аж жалко її. Простояла все літо просто в сухій-сухій землі. І не змогла вирости. Ну нічого, бувають такі года, що ж зробиш. Роботка йде, і така проблема, ну як проблема, земля суха, з-за того вона дуже швидко просівається, і грохот дуже високо, виходить високо, і поки картошка виходить, вона хорошенько так на грохоті скакає. То зараз колеса трохи підніму вгору, і цим самим, може, той грохот трохи опущу, щоб не так скакала по ньому картошка. Плюс от вібрації відкрутився ось гайка. Тут вона одна стояла, то вона відкрутилась. Там, де стоять по дві штуки, держаться. Зараз піду, найду гаєчку, підніму колеса і тоді попробую далі, як буде. Так, в принципі, хорошо. Отлично копає. Земля, звісно, містами дуже тверда. Містами попадаються дуже такі величезні корні. Ну, то нічого. Нормально. Так, колеса трохи підняв, тут обратно зажав отак, якщо відкрутиться, то тоді вже буду щось друге придумувати. Ну і залишається викопати ще 4 рядка. Урожай, звісно, поганий, на 60%, на 70% хуже, ніж в тому году. Ну нічого.
підняв я трохи колеса, опустив грохот. Ну і тепер, мені кажеться, набагато краще. Тепер вона бере ще глибше у глибину. І грохот ближче до землі, тим самим картошка проходить і пошти там не скакає так дуже на ньому. То я думаю, так набагато поки краще. Картошечка тут ще ось і непогана. Тут теж ота довгенька, ну вона не така уж прям щоб крупна. Ну для себе хороша. То ця ще і непоганий сорт. Навіть в таку посуху себе показує неплохо так взагалі. Так, останній рядок пройшов. Тут якась картошка, посаджений сорт, якась червона, то вона ще містами така, ну, ще й непогана. О. Так я колеса трохи підняв угору, копалка пішла глибше набагато, і тепер просто вивалює такі от грудки, десь доривається до твердої землі, плюс бере оці бока вкатані, і на руки так важкенько приходиться її держати. А якщо вона трохи, ну, сміщається там, де я це вкатав колесами посередині, так взагалі. Ну, все одно нічого, вивалює ті грудки здоровенні. Ось, дивіться яка. О, це непогана така картошечка, непогана. Ну, трохи, мабуть, ось коцнута. Ну, її тут небагато. Ну, як подивитися, вона отака ось. Тоді осьочки. Ну, тобто є така іменно картошечка величенька. Тоже ось містами трохи коцнуло. А чого я і не пойму. Хто знає. Ну, все равно. Уже года три я нею копаю. Картошка лежить дуже хорошо, не гниє. Так що навіть якщо там трохи десь може і підцепить, то нічого страшного. Так, ну така робота сьогодні була з копанням картошки іменно мотоблоком. Дуже хорошо, дуже швидко. Хоч і земля така суха-суха була. Ну, якщо копати такий урожай лопатою, то це була б просто мега-катастрофа. А так, іменно копалкою, хоч і не такий хороший. Я ж кажу, на 70% менший, ніж у тому году. А чого я так кажу? В принципі, правильно сказав того, що в тому году було накопано два отаких повних прицепа з горою, ну а в цьому году даже одного повного прицепа немає. От тільки. Ну я думаю, нам в принципі може і хватить, якщо так економно. Тобто, якщо в тому году там можна було трохи продати і весною плюс ще й вивезли, то в цьому году такого точно не буде. Ну нічого, що є, то є.
в принципі, чого і ожидалось, тому що літо було дуже посушливе, жодного нормального дощу. Зараз спробую ще виїхати, головне мені по цьому м'якому. Ось хотів показати, на що способна ця копалочка. Головне, вивертала такі от грудяги просто-напросто. І без проблем. Так що мощь. По металу мощь. Такі от грудяги рила. Ладно, виїжджаю. Така була робота мотоблоку, а такий був сезон іменно копання картоплі. Ну, ще буду їхати там копати в бабусі, в сестри. Може, щось теж покажу. Всім спасибо за просмотр і всім пока.